Бажаю здоров'я. 29 березня, огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. З цього відео саме гарне буде, це яка у нас зараз погода. У нас зараз плюс 20 градусів, сонечко, тепло, все висохло. Це що гарно буде за усе відео. Бо вже все висохло, багнюки немає і ворог вже активно іде у наступ і застосовує броньовану техніку, квадроцикли, навіть на мотоциклах їздять. І все це пришвидшує сам напад для того, щоб наша артилерія не вспівала їх відпрацьовувати. То почнемо ми з Орехово-Василівки, там у нас без змін. Далі Григорівка у нас без змін. От всі зміни починаються на Богданівці. З північної сторони Богданівки ворог пройшов приблизно на 300 метрів. Він обходить Богданівку. Також приблизно метрів на 200 він просунувся у самій Богданівці. Також просування у нього є з південної сторони Богданівки, там, де у нас залізнична колія йде у бік Часового Яру. Так ось він пройшов нормально, там, метрів 800 він пройшов по цій залізничній колії, і він впритул дійшов до Часів Яру, але там до перших хат там лісок такий, він немаленький, то він дійшов до самого лісу. І там, якщо по лісу пройти напряму до Часів Яру, там до Часів Яру 550 метрів до перших хат. Далі ворог мав успіх по трасі від Хромова на Часів Яр. Він там так нормально пройшов. І теж він дійшов до лінії, де починається цей лісок, якщо дивитись у бік Богданівки. І далі у нас Іванівське, це ми південніше вже йдемо, по Іванівському ворог теж пройшов, там приблизно метрів 150 по самому Іванівському. З південної сторони Іванівського ворог не зміг пройти за тиждень там ні на метр. Там були проходи, але його відкидували на ті позначки, які були на минулому тижні. І у нас мінус на Кліщіївському напрямку. Справа в тому, що на Курдюмівці, Андріївці у нас без змін, там ворог не прийшов. А ось ближче до північної сторони Кліщіївки, там, де у нас ставки такі стоять, Кліщіївка, залізнична колія, далі у нас там 3 чи 4 ставка у нас ідуть. І за ставками у нас позиції ще були. Так от ворог за 3 дня він відбив ці позиції, які у нас стояли за ставком. Пекельні бої такі були. Він один день йшов чисто піхотою, другий вони там і на багі під'їжджали, і теж піхоти дуже багато. Це все вночі було. Вчора вони застосували 4 БМП з десантом. 2 БМП було підбито на під'їзді, де вони висаджувались. Повністю були зруйновані ці БМП з особовим ворожим складом. А 2 БМП вони все-таки проїхали. Висадились, і там вже кілька позицій наші вони відбили. Там вони закидали гранатами, стрілянина була, такі бої були жорсткі. Це у них такі штурми були, ось крайній штурм був цієї ночі. Зараз стало тихіше, артилерія їх практично не працює, ніхто не підходить, їх підкріплення туди, де вони зайняли. Наша арта відпрацьовує вже наші позиції, які вони захопили. І також дуже щільно працюють дрони камікадзе. До речі, на цьому напрямку працює і Black Raven, і вчора хлопці казали, що виліти були один за одним. Постійно довбили їх, але їх багато, вони там підходили, а потім сховались уже по бліндажам. Зараз відпрацьовують
вже по нашим бліндажам. І якщо ми вже будемо відбивати ці позиції, там від бліндажів практично нічого не залишиться. Як там тримати оборону, саме я не знаю. Дуже важко, то ми скаржили, що у нас погана погода, що багнюка і так далі. Зараз тепло для воїнів, які на нулі, вже вони не замерзають, по цьому питань немає. Але то, що все висохло, нема багнюки, ворог дуже стрімко проходить, йому там а-ля 7 кілометрів треба від їхньої позиції, щоб прорвати до нашої позиції потрібно. Ну, це 5 хвилин їм на БТРі їхати, ну, дуже швидко. І, як бачите, не завжди може спрацювати наша артилерія по пересувній цілі. А так важко дуже, постійні бої, вони по всій лінії фронту на Бахмутському напрямку. Також дуже заважають снайпери та СПГшники, птури, які сидять на багатоповерхівках у самому Бахмуті. І там прямо з тої поверхівки можна прострілювати там Іванівського, Богданівка, воно видно все, то з цих багатоповерхівок вони стріляють. Ну, так, щоб зруйнувати повністю ці поверхівки, це потрібно стільки ракет туди бахнути. Я так вважаю, що командування думає, що це недоцільна ціль, снаряди витрачати, але люди гибнуть із-за того, що саме в цих поверхівках сидять снайпери. По містам України теж дуже щільний вогонь ракетами, дронами. Все це буде продовжуватись. На Росії, я впевнений, що буде ще мобілізація. І щоб не казали, кого там будуть призивати, мобіки-чмобіки, але їх, як показала практика, їх дуже багато. І вони як таргани шлють, їх незалежно виживуть, вони не виживуть. Ну, 80% вони не виживають в Україні, їх додають і додають. З нашої сторони можу тільки сказати, що у нас варіантів немає. Ми захищаємо свою країну, свої родини, свої міста, селища, своїх рідних. І війна рано чи пізно вона закінчиться, і всі, хто воює з нас, всі ми повернемося додому. Хтось на щиті, хтось зі щитом, але ми на віка будемо героями нашої країни, всього світу, що ми все-таки захистили свою країну від російського загарбника, а російські солдати, всі, хто тут воює, вони на віка будуть орками та загарбниками та терористами. То ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.